Змії активізувалися. Що робити, коли вкусила гадюка? Літо – пора відпусток. Як убезпечити своє майно від крадіїв? День Конституції – урочистості на Закарпатті. Про резонансне засідання обласної ради, нове меню в школах та збереження школи-інтернату у Великому Березному. Про те, як врятуватися від аномальної спеки та вберегти своє майно від крадіїв, якщо ви поїхали у відпустку. І про сучасні виклики соціального розвитку на Закарпатті та інші події, про які говорили закарпатці на тижні, що минає, дивіться у підсумковій програмі «7 днів» у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.